Астрологічний прогноз на 9 грудня. Овен. Несприятливий день для активності у справах, наполегливості у досягненні мети. Сьогодні слід підвести риску під старими планами, справами, контактами. Скоріше за все, несприятливий збіг обставин змусить вас займатися абсолютно незнайомою справою. Тілець. Удача і раніше відносилася до вас з прихильністю. Неприємності обходять вас стороною. Під особливим покровительством фортуни знаходяться люди, що займаються творчістю. Близнюки. Сьогодні можливі конфлікти і неприємності на роботі. Ваші успіхи комусь не дають спокою. Вас хочуть виставити не в кращому світлі. Тому у спілкуванні проявіть стриманість і обережність. Рак. На першу половину дня постарайтеся не призначати нарад або ділових зустрічей. Вам буде вкрай складно домовитися з партнерами і колегами. Будьте готові до того, що хто-небудь зранку зіпсує вам настрій на весь день. Щоб не накоїти дурниць, прислухайтеся до порад. Лев. Бажання панувати, показати свою перевагу сьогодні може привести до помилок в сфері професійної діяльності або конфлікту з партнерами. Неприємна звістка може змусити вас поступитися деякими принципами в ім'я збереження миру і рівноваги. Діва. Сьогодні у вас може з'явитися відчуття втоми, підвищена дратівливість. Все це тимчасові явища. Постарайтеся не так болісно реагувати на зауваження. Поставтеся до себе критично. Проявіть максимум уваги і любові до своїх близьких. Терези. Можливо, що ви потрапите під вплив і залежність. Цьому сприятиме ваша товариськість в поєднанні слабкою волею. Покладіться на інтуїцію, яка допоможе вам уникнути життєвих ускладнень. Будьте уважні і поблажливі до своїх близьких. Скорпіон. Загальна нестабільна обстановка і конфліктна ситуація в сім'ї потребують від вас великих витрат життєвих сил. Можливо, що сьогодні ви отримаєте негативну інформацію про своїх партнерів або близьких людей. Постарайтеся стримати себе в своєму прагненні покарати або помститися. Стрілець. Прогрес в кар'єрі або просування в справах може наштовхнутися на перешкоди. Не виключено, що ви сьогодні повстанете проти рутини у вашому житті або кинете справу, яка здається нудною. Не розраховуйте на успіх у любовних справах або виграш в азартних іграх. Сьогодні удача може від вас відвернутися в будь-який момент. Козиріг. Рекомендується стриманість, твереза оцінка дійсності. Мрії повинні відповідати реальності, а непохитність життєвих принципів поєднуватися з гнучкістю у спілкуванні. Від вашої витримки і розважливості буде залежати успіх всіх подальших справ і починань. Постарайтеся не проявляти агресію по відношенню до оточуючих людей. Водолій. День сприятливий для нових починань. Від вас вимагається рішучість і своєчасні дії. Якщо ви будете занадто довго вагатися, то ризикуєте упустити свій шанс. Вірогідні серйозні перестановки, які принесуть вам користь. Вам вдасться успішно обійти гострі кути любовних проблем. Риби. Вам необхідно припинити нещирі відносини з настирливими людьми. Внаслідок цього відносини з близькими стануть зрозумілими і гармонійними. Зверніть увагу на здоров'я. Сьогодні не слід перенапружуватися фізично і розумово. Це був астрологічний прогноз на 9 грудня.